Прощання з героєм. На Личаківському кладовищі поховали Миколу Рудника, який загинув під час бойових дій на сході України. Він уроженець села Батятичі Кам'янка-Бузького району, що на Львівщині. Також чоловік був членом Конгресу українських націоналістів та брав активну участь у подіях на Майдані Незалежності. Ми, зважаючи на здоров'я, пішов добровольцем, був поранений і перебув купу операцій, на контракт пішов. Він воїн. Хоча Бог дав йому чудесний талант скульптора. Інша справа, багато наших пам'ятників національно-визвольних героям робив, і ескізи, якісь готові.